Маленький хлопчик із серйозним поглядом. У нього попереду ще так багато відкриттів, починань та звершень. Він ще не знає, що мене зовсім небагато часу, і про нього, про Олега Мішукова будуть говорити, як про людину епоху. І тільки для своєї мами він залишиться цим маленьким хлопчиком. Вона не може стримати сліз. Світлана Іванівна сотні разів переглядала фотографії, з яких їй усміхається її син. Він завжди з нею, завжди у її серці, у її думках. Без нього, але з ним вона живе вже рік. Він був стержнем, вокруг якого вот всі об'єднялись. Об'єднял необ'єднаний. У всіх різні характери, у кого-то амбіції. Ну, як-то вони к нему всі йшли, і ніхто ніколи на нього не обижався. Всі діла вони робили з огромною радістю. Наверное, тому університет достиг таких успіхів. Саме Світлана Іванівна запропонувала створити цю експозицію. Вона надала і більшість фотографій для неї. Втім, підтримали її і друзі Олега Васильовича. Тут є насправді рідкісні світлини. Найпам'ятніші моменти життя Олега Мішукова – від малюка до ректора. Ще при житті відомі наші преподаватели, випускники люблять музей, вважають його, приходять і дарять свої книги, монографії, фотографії. І от ще Олег Васильович, будучи і першим проректором, і ректором, ще коли створювався музей, завжди заходив, спрашував, як йдуть діла. І дарив, звісно ж, свої монографії. Ви тут бачите, якраз виставка книг його відомих. Тут його, він подарив нам і першу рукопись кандидатської дисертації, портфель. На виставці у нас ще окрема експозиція, де представлені часы, которые ему подарили и тогда президент Украины Кучма, и премьер-министр Кінах, и от СБУ, тоже он передал нам музей. Фотографии, спогади, листи, які писав Олег Васильович своїм рідним, його книги, особисті речі. Усе це, звісно, лише маленька частка великого життя. Більше скажуть ті, для кого він був другом і порадником. Когда человек рядом с тобой, когда он живой, когда ты с ним общаешься, никогда не прибегаешь к альбомам. То есть смотришь, как ну, вот просто было и было. Когда-никогда, когда просто глаз случайно упадет. А вот когда человек уходит, ты просматриваешь моменты, вспоминаешь ситуации, что было связано с этой фотографией, где оно проходило, как. А вспоминается только хорошее, только позитивное. Первое ощущение, оно не проходит уже в течение года, это ощущение пустоты. От того, что вот этого человека, феномен которого можно изучать еще долгие тысячелетия, рядом нет. Хотя, по большому счету, вот в сердце, в душе он все равно рядом. Потому что гениальный руководитель, гениальный ученый, умеющий растить гениальных преподавателей и взращивать гениальных лицеистов и студентов. Вот слово «гениальность» – это такое слово, которым нельзя разбрасываться, потому что, в общем-то, это редкий дар. Но вот Мишуков Олег Васильевич, как мне кажется, тот человек, по отношению к которому слово «гениальность» абсолютно правильное. Суворий та вимогливий викладач, який в той же час міг бути добрим другом з тонким почуттям гумору, він навчав не лише предмету, який викладав. Від його занять студенти брали набагато більше. Ми все чекали, Олег Васильович буде заходити, ми все стоїмо. А він з такою улыбкою заходив, з таким енергією, з такою отдачею к нам, що ми заходили, ми все боялись. Але коли він зайшов, він потім улыбнувся, він сказав «добре утро, там мої любимі студенти», ми всі тому залибалися, все спокійно. И после этого у нас не было никакого страха. Научился я у него лично работать и, наверное, не бояться. Не бояться сцены, не бояться зрителя, не бояться что-то придумывать новое. Не могут люди вечно быть живыми, но счастлив тот, чье помнить будут имя. Имя Олега Мішукова теперь носит его дитище – академический лицей при Херсонском государственном университете. А лицеисты гордо называют себя мішуковцами. Мы мішуковцы, и я хочу детям, которые приходят, рассказывать, какой он был, какой он друг, какой он профессиональный работник, как с ним было хорошо работать, как с ним было сложно работать, но он работал, он делал все профессионально. И поэтому о таком человеке не то, что не стыдно, а очень хочется говорить, и чтобы дети это знали. Він не упускав у свою душу сум і завжди робив усе з усмішкою. Можливо, саме тому, навіть попри біль втрати, дивлячись в очі Олега Мішукова, який усміхається з фотографії, так хочеться усміхнутися у відповідь.